Найголовніший доробок Реброва та Ріанча в першому сезоні – успіхи в Єврокубках. У 2015-му Динамо доходить до чвертьфіналу Ліги Європи. Домашній матч 1-8 з англійським Евертоном досі згадується як еталон Динамо Реброва. Кияни швидкими переміщеннями дезорієнтовують суперника, шокують англійців 5 голами красенями, поки трибуни Олімпійського шаленіють від захвату. Але з Фіорентиною щось іде не так. Невиразна нічия вдома і безнадійна поразка на виїзді. Динамо заслужено не потрапляє в півфінал. І тоді вперше закрадаються сумніви, чи здатні тренерські ідеї Реброва і Ріанчо у потрібний момент згуртувати команду на більший результат.